На Всесвітньому економічному форумі не буде також і Еммануеля Макрона через протести жовтих жилетів. Не приїде і британська прем'єрка з огляду на труднощі з Брекзитом. Зараз Тереза Мей бере активну участь у перемовах із парламентарями щодо угоди про вихід з ЄС. Однак британську делегацію таки спорядять до Давоса, хоча без Мей.